Ним виявився 40-річний місцевий мешканець, який під час здійснення дзвінка перебував у стані алкогольного сп'яніння. Чоловік уже не раз раніше притягувався до адміністративної відповідальності за хибні виклики поліції. Цього разу вже відносно нього відкрите кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України. Це завідомо неправдиве повідомлення про загрозу безпеці громадян.